другий день після атаки росіян. Як Дніпро оговтується від ударів по місту? Кривий Ріг у жалобі. Вже на початку випуску згадаємо все, що пережили містяни. Підробіток на літо. Із якими труднощами стикаються неповнолітні дніпряни? І які вакансії мають попит? Жінка на пні, домівка зі скла та солодощі. Упродовж випуску покажемо дніпровську виставку 6 художниць із різних куточків України. Дочекайтеся! Це новини на відкритому. З вами Каріна Зейналова. Вітаю! Прибирають двір від уламків, оформляють допомогу та оговтуються від страшних подій. Так виглядає наступний день у Дніпрі після атаки окупантів 8 липня. З мешканцями пошкодженого будинку поспілкувалася моя колега Альбіна Гриненко. Вона розкаже, як жителі приходять до тями, що збираються робити далі та у якому стані постраждалі від ворожого обстрілу. Дивіться. Словами обіймав її. Всім найкращим. Так свою матір Інну підтримує 9-річний Тарас. Хлопець каже, після ракетного удару по Дніпру 8 липня оговтується і досі. Жінка ж додає, вже вдруге будуть замінювати вікна у квартирі після прильоту. Найгірше те, що саме це пережили ось вдвох дитини. Все, що було скляне, все побилося, а вікна більш-менш цілі, але вони теж ушкоджені. Люстри, це поверхня плити, яка ще більше побита зараз, двері скляні, там перегородки, якісь шафи, все. Все. Ну, потріскалось, побилось. Треба якось відновлювати житло і далі жити. Нині Інна вже подала заявку на відновлення вікон. Каже, далі буде звертатися до держави або ж самотужки ремонтувати понівечене. Бо запевняє, треба продовжувати жити. Тільки що від начальника ОСББ нашого зрозуміли, що це дуже велика і довготривала процедура, що треба реєструватися в Дії і подавати на пошкоджене житло. Зараз будемо узнавати покроково, як це треба зробити. Можливо, щось вдасться. Ні, то будемо якось самотужки з цієї ситуації виходити. Головне, щоб живі, здорові були, а то все таке. Прийти до тями після цинічного удару окупантів по мирних не може і пані Вікторія. Вона – голова ОСББ. Ділиться, усю ніч спала у коридорі, боялася повторної атаки. Нині вона мешкає одна, її чоловік на фронті. Зараз піду к врачу. Погано себе почуваєте? Да. А що, що вас турбує? По-перше, нервозність, плаксивість і усталість. Люди пережили такий шок, слава Богу, що хоч підвал є. Нині ж голови понівечених будинків будуть подавати документи на відновлення покрівель. Покрівлю будуть ремонтувати. Сьогодні були проєктанти коштами міської ради. У нас пошкоджено 3 покрівлі. Четверте, ну, третя саме пострадавша. І друга там із рішечена ракету МЧСники забрали, ну, осколки забрали. Загалом від ракетного обстрілу 8 липня у Дніпрі понівечило 17 багатоквартирних будинків. Вибуховою хвилою вибило 140 вікон. Із самого ранку на місці атаки працювали комунальники. Задіювали спецтехніку, прибирали уламки скла та сміття, каже Віктор. Сьомої ранку, оце весь день. Ну, в основному тільки стекла, мусор так. Слава Богу, що так обійшлося. Тривога немножко спала, бо треба робити. Тривога, робити треба. Ми це робимо тому, що ми повинні це робити. Бо якщо не ми, то хто? Роботи з відновлення тривають і у пошкодженій автомайстерні. Також через обстріл у лікарнях міста і досі залишаються 3 постраждалих, звітують у мерії. До міських медичних закладів Дніпра після ракетної атаки 8 липня звернулося 7 людей. Усім була надана медична допомога. Наразі під наглядом лікарів 3 пацієнтів. Чоловіки 60-70 років, 2 – середній стан, 1 – тяжкий. Інші лікуватимуться амбулаторно. Та попри все, дніпряни домівки покидати не збираються і наголошують. Це наше житло, і це наша держава, це наша країна. Хочеться жити, хочеться тут жити. Ну, тому льотчику, який от це все робить, я йому бажаю, щоб в нього руки відсохли. Альбіна Гриненко, Ілля Кононов, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».
Тим часом Кривий Ріг у траурі. 9 липня у місті оголошено днем жалоби за загиблими від російської атаки. Там у понеділок окупанти вбили 10 людей, ще 47 поранили. Половина травмованих досі у лікарні. Як місто оговтується від чергового ворожого удару, знає наша Ніколь Савченко. Під ногами бите скло, у повітрі запах гарі, а замість вікон – діри у стінах. Такі наслідки вчорашньої атаки по Кривому Рогу. Ворог атакував місто у понеділок приблизно о 10 ранку. Поцілив по промисловому підприємству на самому початку робочого дня. У цей час тут та поруч уже працювали люди. Внутрі я слышав. Два сильні. Два дуже потужні. А ви в цей момент були на роботі? Так. Да. Від удару в будівлі підприємства спалахнула пожежа, а вибуховою хвилею розтрощило кімнати, повалило дерева, обірвало дроти, понівечило зупинку. Так у криворіссі Максима під час ворожої атаки постраждала автівка. Ну, не знаю, так це железо, фіг з тим, людей жалко. Вони що близькі цілі. Та як, гупнуло, все, одразу вибігли і в бомбове укриття. Три точно було, 3-4 десь так. Наскільки вони були потужними? Ви вдома відчули вібрацію в будинку? Так, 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 дуже, дуже потужні. Вчасно сховатися змогли не всі. Під час ворожої атаки по Кривому Рогу загинуло 10 людей. Ще 47 травмувалися. 7 з них знаходяться у важкому стані. Ще один – у вкрай важкому. То це травми – це важкі поліорганні ураження, це політравма, це черепно-мозкові травми, це перелами, це ураження м'яких тканин, пацієнти всі з крововтратами, лікарі працюють. Завали на підприємстві розбирали цілий день спільними зусиллями рятувальників, комунальників, волонтерів. А всім постраждалим на місці надавали медичну та психологічну допомогу. Годували. В першу чергу це питна вода, це енергетичні батончики, це печиво, це сендвічі, це гарячі страви, кава, кава, чай. Ми надали десь 300-400 стаканів кави, 100-200 стаканів чаю, гарячої страви, думаю, буде 100-150 порцій і сендвічів 250 порцій. Крім підприємства у Кривому Розі, під приціл потрапила й одна з громад району. Ще на одній території, на одній з громад на нашій території також надзвичайна ситуація трапилась. Там є пошкоджені будинки, троє людей отримало поранення. Від госпіталізації відмовились, отримали всю необхідну допомогу. Виїхали медичні працівники, надали, і вони залишились вдома. Зараз там працює місцева влада для надання допомоги. Нині пошуково-рятувальна операція у Кривому Розі завершена, а 9 липня в місті оголошено днем жалоби. Ніколь Савченко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий». Понад 2 тонни – стільки російськомовних книжок зібрали у Дніпрі за півроку. Про це повідомляють волонтери. Коштом від продажу макулатури купують безпілотники для ЗСУ. Організатори проєкту кажуть, акція триває. Здати російські видання можна щодня по буднях з 11 до 18 години за адресою вулиця Старокозацька, 40Б. 71. Стільки медзакладів від початку повномасштабної війни повністю відновили на Дніпропетровщині. Ще 10 – частково, повідомляють у Міністерстві охорони здоров'я. І додають, найбільше лікарень відбудували у нашій області, а ще на Миколаївщині, Київщині, Харківщині та Чернігівщині. Загалом же по Україні росіяни вщент знищили вже 214 медзакладів. Викрили майже 1,5 мільйона гривень у загиблих військових. У Дніпрі затримали 5 чоловіків, повідомляють в управлінні Нацполіції області. За їхніми даними, шахраї мали доступ до бюро судово-медичної експертизи, куди доставляють тіла героїв. Звідти забирали телефони, змінювали паролі та заходили до застосунків банків. А ще оформлювали кредити та розстрочки на товари. Нині зловмисникам обрали запобіжний захід – тримання під вартою.
Прийшов додому у синцях і поскаржився матері. У Кривому Розі літній чоловік намагався зґвалтувати 12-річного хлопчика. Про це журналістам відкритого повідомили у районному управлінні поліції. За їхніми даними, родина потерпілого тривалий час винаймала житло у зловмисника. Він же насилля заперечує. Чоловіка затримали, а дитину забрали на медогляд. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Триває слідство. Зникнення із щасливим кінцем. У Дніпрі правоохоронці допомогли літній жінці, яка загубилася. Інформують у патрульній поліції області. Пенсіонерку на вулиці помітив перехожий. Він і повідомив копам, що жителька не пам'ятає, де мешкає. Лише своє ім'я та прізвище. Патрульні ж розшукали доньку жінки, вона забрала матір додому. Понад пів тисячі пожеж, переважно в екосистемах. На Дніпропетровщині за останній тиждень вигоріло більш ніж 300 гектарів території. Така статистика управління ДСНС області. Нині у регіоні високі температури – 37-38 градусів. Тож фахівці попереджають про найвищий рівень пожежної небезпеки – з 9 до 15 липня. Жителів закликають не спалювати сміття та суху рослинність. Кишкова паличка, забруднення та бактерії сальмонели. На 4 міських пляжах Дніпропетровщини якість води не відповідає нормі. Про це повідомляють в обласному центрі контролю та профілактики хвороб. За останній тиждень фахівці взяли майже 70 проб з річок регіону. І кажуть, найзабрудненішими виявилися водойми у Кам'янському, Верхньодніпровську, Павлограді та Новомосковську. Офіціант, помічник консультанта або мерчендайзер. Такі вакансії найчастіше мають попит серед підлітків, як підробіток улітку. Утім, неповнолітні дніпряни зіткнулися із труднощами. Саме через вік їх не беруть на працю. Чи законно це? З юристами поспілкувався наш Даниїл Приходько. Це Дар'я. Дівчина навчається в коледжі, але зараз в неї канікули, тому шукає підробіток на літо. Підробіток я шукала неодноразово, саме на літо, коли немає навчання, коли багато вільного часу. От я шукала, але спроби невдалі. А невдалі вони саме через вік дівчини. І ось чому. Я неповнолітня, мені немає 18. А багато роботодавців, вони не готові брати на себе дану відповідальність, тому що ти неповнолітня. Неповнолітня, утім, має право працювати, зазначає адвокат. Андрій Верба пояснює правила та називає вік, з якого підліток може шукати роботу. Не допускається загальним правом прийняття осіб на роботу молодше 16 років. Однак за згодою одного з батьків можливо прийняття на роботу підлітків, починаючи із 14 років, у вільний від роботи або навчання час. І додає, час роботи підлітка не повинен перевищувати 24 годин на тиждень. Це одна з головних причин, зазначає адвокат, чому роботодавці відмовляють підліткам. Вибір між працівником, який є повнолітнім, тобто, щоб не дотримуватись там якихось певних обмежень і тривалості робочого часу, там і більших захисту щодо підлітків, роботодавець видає пріоритет особі, яка може виконувати цю ж роботу, наприклад, там 8 годин на добу, наприклад, і 40 годин на тиждень. Та охочих найняти сезонного працівника більше, наголошують експерти. Студенти та люди віком 16-17 років якраз влітку починають активно шукати підробіток на період канікул. Тож зараз, за останньою аналітикою, ми активно спостерігаємо збільшення вакансій приблизно на 6% для студентів та приблизно на 4% для людей без досвіду роботи. Однак ми розуміємо, що це більш сезонне явище, ніж постійне. Експертка також поділилася вакансіями, які найчастіше мають попит серед підлітків. Саме серед посад можна виділити такі, як офіціант, помічник консультанта, мерчендайзер, адміністратор на ресепшн тощо. Як зазначає фахівчиня, це саме ті спеціальності, які не потребують довгого навчання. Для стажування достатньо кілька днів. Даниїл Приходько, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».
У Дніпрі ремонтують аварійний тротуар на вулиці Калиновій. Про це інформують у міському департаменті благоустрою та інфраструктури. Там кажуть, на ділянці від Янтарної до Зразкової покладуть новий асфальт, розширять територію для пішоходів, а ще облаштують велодоріжки. Усе з урахуванням інклюзивності. У нас ділянка протяжність ремонту близько 750 метрів. На цьому протязі у нас буде двостороння велодоріжка по 2,5 метри з кожної сторони, а загальна площадь мощення іменно саме пішохідної зони, зон відпочинку та тому подібне близько 9 тисяч метрів квадратних. Аби завершити ремонт, перекривати проїзд не будуть, додають у мерії, адже комунальники працюють цілодобово і виконують роботи на проїжджій частині лише вночі. Зараз ми виконуємо роботи, ну, в подібному стилі, аналогічно на площі Соборній на правому березі. От дві локації в цьому році – вулиця Калинова і площа Соборна поки що. А так, в минулому році ми трошки працювали і зробили цей проспект Миру, бульвар Слави на Перемозі. Жінка на пні, домівка зі скла та солодощі. Такі експонати днями представили на виставці у Дніпрі. 6 художниць із різних куточків України показали в своїх роботах власні історії життя. Як назвали експозицію, де саме її можна побачити і які враження у відвідувачів? Деталі у сюжеті. Земля під нігтями нагадує мені запечену кров. Виставку з такою назвою днями відкрили у Дніпрі. Це колективна виставка. У нас представлені 6 художниць з різних куточків України. Ось тут краєвиди Кривого Рогу. Це серія робіт від Маргарити Половінко. На виставці й домівка зі скла. Її авторка Дар'я Молокєдова так зобразила будинок дитинства, який нині у прифронтовому Краматорську. Ще одна художниця Анна Звягінцева розкриває тему дитинства та любові до солодощів. На стіні робота Даші Чечушкової, присвячена підриву росіянами дамби Каховського водосховища. Тут і серія картин, натхнених некрологами з деокупованої Харківщини. Їх створила художниця під псевдонімом «Кіндер-Албум». І велика ікона, яка походить з Чернігівщини, художниці Ольги Козюри. Це жінки, які з різних регіонів України, і жінки, які в своїх художніх практиках шляхом роботи з різними медіа осмислюють війну, осмислюють досвід окупації, осмислюють ті новини, які вони бачать навколо, осмислюють свій власний досвід. 6 художниць працювали з різними матеріалами, наголошують організатори. Хтось працює з живописом, хтось із графікою, у нас є інсталяція, є скульптура, тобто художниці працюють з різними об'єктами, з різними матеріалами. І от, власне, вони осмислюють цей свій досвід у війні і його транслюють через свої художні роботи. На виставку завітав і дніпрянин Олександр. Ділиться своїми враженнями. Подобається, що загалом починають інтегрувати не просто кураторську промову в виставку, а ще роблять кураторські екскурсії по виставці. І це дає додаткових сенсів і розуміння робіт, котрих ти, можливо, з першого разу якби там не прочитав. З думкою Олександра згодні і інші відвідувачі. Враження трошки двозначні в тому плані, що деякі роботи, деякі інсталяції відгукуються особисто, на якомусь особистісному рівні, а деякі, ну, я розумію, що вони важливі і що вони порушують якісь важливі актуальні речі, але вони не відгукуються на, ну, особисто. Ну, я, в принципі, теж погоджуюсь з цією думкою, і я вважаю, що більш глибоко розкрили ці роботи саме екскурсія від Алі, і вона, я думаю, дуже зробила хорошу роботу, що пояснила більш людям. Наприкінці екскурсії відвідувачі скуштували їстівне мистецтво Анни Звягінцевої «Солодощі у фользі». Її роботи, а також інших художниць можна буде подивитися до 5 жовтня у галереї «Артсвіт». Вхід вільний.
Вікторія Горохова, Данила Варава, Open News, телеканал «Відкритий». Виборола 2 золота. Такі результати здобула плавчиня з Кривого Рогу Марія Дьяченко на турнірі у Словенії. Про це повідомляють у відділенні Національного олімпійського комітету області. Там кажуть, спортсменка перемогла на кількох дистанціях у 200 метрів вільним стилем і комплексним плаванням. Плюс 2 медалі до скарбнички. Юніори з Дніпра стали бронзовими призерами Кубка Європи з дзюдо. На змаганнях наш спортсмен Артем Сорочан переміг німця Делу Руссо у ваговій категорії 66 кілограмів. А дніпрянка Аліса Відінєєва у категорії 70 кілограмів здолала німкеню Грюенвальд. Про це повідомляють у відділенні Національного олімпійського комітету області. Кубок Європи пройшов у Чехії. Він зібрав понад 400 учасників з 25 країн світу. І про інші перемоги на міжнародній арені. Дніпрянин Олексій Іщенко став чемпіоном у складі збірної на турнірі Коімбрі Джим Фест 2024. І здобув золото зі стрибків на батуті. Про це повідомляють у відділенні Національного олімпійського комітету області. Змагання пройшли у Португалії. І це всі новини на цю годину. Ще більше інформації на сайті та у соцмережах «Відкритого». Бережіть себе. Побачимось.